Чи знаєш ти про свої права, от як дитина? Ну, так. Які це права? Що туди входить? Ну, я маю вчитися в школі, допомагати батькам. Ну, наприклад, права на життя, там, права на освіту, права на опіку. Це теж, ну, про батьків і про навчання. Розповіли нам і про захист дітей. Мене перевіряли, що коли я була в дідусі з бабушкою, і тоді прийшов чоловік, він мене дуже сильно лякав. І я сховалася в будинок, і потім він до мене заглянув. І я злякалася, а потім мій дід сказав: «Відійди, ти ж дитину лякаєш». І тоді він відійшов, і я стала спокійною. Шановні глядачі, дякуємо вам, що були з нами протягом цього дня. А якщо ви впустили якусь цікаву інформацію, ми завжди вас чекаємо на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Не просто чекаємо, а ще й готуємо для вас набагато більше інформації кожного дня. Цікава, актуальна, іноді навіть гаряча тематика. Дзвіночок увімкнути обов'язково.